Росія досі не виконала жодних пунктів мінських домовленостей. Очевидно, що Кремль і не збирається їх виконувати. Про це заявила прес-секретар Міністерства закордонних справ України Мар'яна Бець у Фейсбуці. За її словами, щодня з боку проросійських бойовиків фіксують десятки обстрілів з артилерії, мінометів і реактивних систем залпового вогню «Град». Події останнього місяця, зокрема так звана націоналізація бойовиками українських підприємств, свідчать про небажання Кремля дотримуватися зобов'язань в рамках мінського формату, а це підриває зусилля України і міжнародної спільноти на відновлення миру на Донбасі.